на схід по психологічну адаптацію. За два десятки учасників бойових дій об'єдналися і повернулися на місця, де раніше тримали оборону. Але тепер не воювати, а будувати. Нині облаштовують скейт-майданчик для дітей у Попасній. Це пілотний проєкт, націлений не лише на допомогу місцевим, а й на адаптацію ветеранів. Як іде робота, бачила Вікторія Ковальова. Сергій – ровесник війни. Живе у прифронтовій Попасній. Ще не ходить до школи, але вже називає себе дорослим. За свої 7 років пережив не один обстріл. Каже, почувши стрілянину, треба сховатися в кімнаті, де немає вікон. Стріляють, ну, мені все нормально. Коли я був маленький, коли стріляли, я дергався. А коли попадали вогняні наші бомби, я все одно дергався. Ну, тяжко, я цього не боюсь, коли стріляють. Що таке обстріли, знає і 27-річний Михайло Білянський. На початку бойових дій чоловік служив у добровольчому батальйоні «Айдар». Декілька років тому демобілізувався, проте, як і багато інших атовців, не полишав думок про повернення на схід. За статистикою МОМ, 75% ветеранів бажають повернутися назад на схід. І 80% ветеранів вважають, що тільки ветерани можуть їх зрозуміти. Тому ми вирішили зробити таке ком'юніті, таку тусовку, де б зібралися одні ветерани. Організувалися у соцмережах. Відгукнулися 20 колишніх атовців. І поїхали будувати скейт-майданчик для місцевої малечі. У занедбаному парку Попасної нині готують місце для обладнання, яке закупили спільно з міжнародними грантодавцями та українськими благодійниками. На даний момент ми привезли сюди трамплін. Власне, трамплін для стрибків. А ми привезли сюди так званий бенк. Оцей теж так званий трамплін, але з вищим заїздом і з поверхнею, де можна набирати розгін, де скейтери можуть робити стрибки з переворотами, різні класні трюки. Валерій Балицький – один із тих, хто повернувся на місця, де колись служив. До 2017-го служив у батальйоні Кульчицького. На ротації в Попасній був понад рік. Я більше ніж впевнений, що той, хто почав зміни з себе, він якомога ефективніше буде змінювати не тільки своє середовище, а й середовище, в якому він знаходиться. До завершення робіт лишилося кілька днів, каже Валерій Чоботар. Свого часу він тримав оборону Пісків на Донеччині. Попри звуки обстрілів, приїхавши в Попасну, почувається в безпеці. Мені легше, мабуть, чути тут обстріли, бо я усвідомлюю, що це таке, ніж чути вдома феєрверки, наприклад, в Тернополі. Я не знаю, як я буду реагувати, коли почую, як працюю. Міномети кожен день тут. Разом із ветеранами працює і місцева малеча. Долучилися зо 30 дітей. Про захід також дізналися із соцмереж. Зараз ми збираємо сміття. Прийшли працювати з першого дня і допомагати, щоб побудувати цей скейт-парк. Ми вже працюємо 3-й день. Найактивніші з юних помічників наприкінці робіт отримують скейти від ветеранів-волонтерів. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.